Шаман, клянусь, це не я. Та ну, дурне. Та ну, навіть видно було, що воно далі було. Я ще такого не бачив. Я тут міряю давлення. Жре, гляньте, сири. Жре, не нажреться, гляньте. Жре по ресторанам, сере, не слазе з унітаза, на мене каже. Гляньте, їдай твою мать, забить холодильник. Я їсти хочу. Хто це буде жрати? На, жри, котлети, салати. Хто це буде жрати? Ребята, люди добрі, що це твориться? Человек на 2 дня. Хорошего вечера, Олечка. Петя, спасибо. Пусть у тебя все сбывается, пусть все получается, чтобы ты была здорова, чтобы ничего тебя не огорчало, и чтобы было много денег, и чтобы все тебя любили и хотели, а ты только выбирала, кому дать, кому не дать, кому ногой под сраку, чтобы летела, блядь. Спасибо тебе, дорогая. Вот так, чтобы везде. Грудь, блядь, сняла лифчик, кофту одела, блядь, и цицками вот так, по морде, кому что не нравится. Спасибо тебе большое. Ну а що? Сидиш, завидуєш. Пошел ты вон, я не пердів. Ну зачем ты врешь? Ну зачем ты врешь? Ну скажи людям, люди будуть думати, що я пердів. В прямому ефірі. Хоча мені б не стидно, якщо б це було. Ужас. Просто, ще такого не було. Я отут підійшов. Отак? Як переплався. Самвел. Ля, скотина, опять це зробив, дурне. Ти ще раз був. Та пошел ти вон! Що ти брешеш, б***? Щокнуте, б***. Я отак наклонився. Чо? Воно сидить ще, сука, чат, читає, рже, б***. А, сидиш, читаєш, б***. Придуряна, б***. А чого воно не розгорається, б***, опять? Дякую, б***, запалить. Делай, щоб розгорілось лучше. Не пали, я не хочу. А я хочу. Зараз воно розгориться. Воно, знаєте, як витяжку включаєш, воно починає сосати оттуда. Ірочка, такі ж примітивні, як твої коментарі. Ой, починає обіжати наших людей. Звісно, примітивні. Передень. Я не можу так зробити. Ви що, в юрті живете? Ми живемо в шалаше. Глянь. Там мороз. Сердечко. Кого рода нарисував, гляньте. Купол. Потекло. Оно потекло. Твою мать. Я нарисую. Потекло. Потекло. Вот такой шатер, ребята. Потекло. Ну що, будеш ти горіти, чи ні? Чи будеш мені нерви мотати? Ти навіть огонь не можеш розпалити. Ну як мені його зробити? Дай, я зроблю. Господи, Боже. Не надо, ти зараз зробиш, блядь. Що згори. Таке вже, дай сюди, бо спічок. Не надо. 3 спічки лише. Зараз воно розгориться, воно вже сосе його. Уйди. Хто так розпалює огонь дровинякою цілою? Видно, що ти нічого не шариш. Вон вона вже горить. Тікай. Бумагу мені дай там свою. Зачем бумага, там жар Бумагу є. дай, кажу. Перне внутрь котла. Ти що, встявся? Тебе мокра жопа. Не мокро, це вілюр. Сам ти Ой, живот торчить з-під футболки, як кабан. Тобі очки кресла будуть, ти наш будущий король.
Очки кресла і будеш сидіти, махати культяпками. Давай сюди! Махати Та саме, ну давай, мене Да, голова я від тебе туди болить. кину. Давай сюди бумагу. Я бумагу кину внутрь. Ой, профессор. Та закрий там жар, вона зараз загориться. Чекай, Тільки іди. Оно буде тягнути, брось. Закрий, воно буде тягнути, Конечно, тяга закрий. піде. Без тяги нічого не буде. Кидай дрова. Чекай. Іди. Спали юрту. Курам насміх. Ну. Що ти наділав? Давай, кажу, кидай, закривай Іди, двері. кажу. Юрій. Зараз потушим. Ой, ой, розпалив. Оно, от, послушай, надо вот так сделать, щоб тяга сильнее була. Оно буде тянуть, як вітер, поняв? Вітром будеш загоратися. Дай бумагу. Жирне. Коля, не надо бумага, я тебе говорю по-человечески. Оно сейчас загорится, оно воспламенится. Вот послушай меня. Іди, Ну одна свічка послушай. осталась. Іди. Просто кинь бумагу и закрой. Кинь бумагу и закрой, она загорится. Ну вот послушай, проверь, закрой. Дивись. Вот сейчас подожди, сейчас она воспламенится. Що, дурний? Як вона загориться? От жара загорится. Ну послушай меня. Ты же не туда ей кинул. Вот жар. Вот сюда кинь жар. Все. Так а там Всё. нема дошки на ній. Там дошка не надо. Ну вона вже горить, вон уже горить. Та Куда ну ти йди, лізеш, блядь? кажу. Закривай, говорю. Закривай, дивись. Ні, треба бумагу вниз. Дивись. Дивись, говорю, зараз вона запламениться. Відійди від цієї Ну вона димиться Та вже. там бумаги, там нема дошок на ній. Заходь. Тікай. Уже димить в хату. Шарабись! Сюди. Сюди! Чуєш, та то ж ти мені скинув, мені вже написали. Не скучно ніколи, да. Коля, давай. Я тут Котру должны разгореть. хочу відпочинок перед А ночью Коле некогда спать буде. Пипец, закрий поддувайло. Закрийте поддувайло. Ну що, горить, ні? О, зараз загориться. Класно солодочкою шорт. Шорта. Це труси. Дивись, вуйку, ходи сюди. Аня, не, тихо, воно вже горить. А тут була така розпалючка. Вже нема? Надо спирта налить туди, точно. Може, Джек Деніелс? Ви що? Та закрий же ти, воно тягне потолок. Ти що не розумієш, воно зараз загориться. Пойми. Вон, дивись. Разгорает. Смотри. Вот оно начало сейчас, оно запламенится. Смотри, потому что оно не сможет выдержать. Підійди. Коля, ну подожди, будь Иди человеком. на минуту. Ну я тебе говорю, загорится. Понимаю. Ну что ж ты такой Дай, упрямый, тікай. блядь? Да зачем ты дуешь? А ну зачем в хату летишь? Ну что це летает по хаті? Оно сейчас от жара, Коля, от вытяжки. Оно сейчас от вытяжки піде. Я думав, Аня буде щітку пхати тут всередині. Давайте я Рома налью зверху. А ну бризни трошки Ну, спиртного. налий. А ну трошки спиртного кинь. Ох, ну, голова трещить уже. А це від мене теж від цієї сили. Да? Ой, мне так плохо было, це ужас. И давление, и все на свете. А ну трошки, дивись, і закрий сразу. Чуть-чуть. Аня, ну тікай, бо ти лишишся без волосся. зараз. Так, купите парик, а що ви думали? Чуть-чуть. Закривай. То ж спірт, він ж розведений, він... Ну що, бумагу киньте тоді ще. Ой, не можу посмотрити зараз. Що кинуть туди? Горіть. Кого? Сковорідку? Горітки. Горітку? Як мама каже, ти що я покажу? Сковорідку. Сейчас. Ой, хочешь что-то сделать, сделай это сам.
Так. Вот так. Сейчас мы побачим. Оно должно загореться по-человечески. Если нормально все. Если я при памяти, то должно загореться, ребята. Оно должно как-то его там... Ну, поняли, дотянуть сейчас. Надо в жар положить. Прям в жар вот так. Вот так. Вот если вот это загорится, видите, оно начинает тлеть. Почему оно не горит? Почему не запаливается? Ну что за бред? Вот что оно так тлеет, как черти шо? Оно же должно как-то... Я не могу понять, почему-то. Так я достав. Боже. Це людина європейська. Да. Таким людям пам'ятник треба ставити заживо. І треба утюг джерці назад треба погладити. Та ну його нахер не горить. У неї є? Ой, Дай погладити. тяга відкрита бандом, да. Як квіти. Кстати. Прямо. Хіба на континент. Мало жару. Приветик, лидер. Я не знаю, чи мало жару. Ой, у нас сейчас Алиса. Я отклонил. У нас через 5 минут Алиса. Пепел не почистили. Прикрой дверь. Так оно не при открытии поддувало, открыто. Открыто на всю. 4 минуты Алиса. Окей. Так. Сейчас загорится. Да. Сейчас. Чуть-чуть. Ну давай, искру. Искру. Так. Що які поздоровали, а ці не поздихали забрати туди. Что мне делать? Ну что делать? Ну, черти шо. Мы выиграли 5-1 романтику, блин. Натянули. Не, воно не дує, воно че? Егеря. Єгеря. Спічок нема. Є, саме. А де спічки? Та що ти розказуєш, Булько? Дай коп. Пачку. Коля, пачка спичек, нові пачки. З привітом. Я стою, дую. Не в мене фантазії. Та ми вже туди Джек Деніелс налили, воно ж ніхуя не. Ну, блядь, і спичка потухла. Сейчас. Ні, це ж... Так. О. Так. А що там в СМД у нас твориться? А опять оті дві баби. Опять грызутся. Задолбал. У нас такой дом, и живут там всякие юристы. И они постоянно ругаются, типа там между собой, поняли? Причем там серьезные такие влиятельные эти. Там же это ж одного из олигарха полностью принадлежит, там первый этаж. И там... О, разгорелась. Бачите? Все-таки я что-то понимаю. Что-то умею делать, кроме горнета. В этой жизни. Так. Вот и все. Это уже будет гореть. А так в мене вже все ровно. Ну, я положи в дровяняку. Не потухне. Чого не потухне? Є розпалювати вогня, ти кажеш, що газда. Я газда. Так, шоколадку наверх. І доб'юсь тебе силою. Силою.
тебе скручу в рог. А що ти робиш там? На горло першить, я до ванной смотрю. Что... Болить. Вилупиться, як баран мною ворот. Це слідить. Дай мені шорти. Кажу в трусах. Та це що? Перед чоловіком. Та в нашому домі, там от это Юрій. Там же не прості живуть люди. Халат візьми, халат в туалеті дінь і не ходи в трусах. Совість вимивання сидить і в трусах ходить сімейний. Що я виноват? Алиса, не плачь, Алиса. Нету еще игры, наверное. Ждем ее.